Как восстановить Донецкую и Луганскую области, обсуждали сегодня на заседании по вопросам реинтеграции Донбасса в Кабмине. По словам премьера Владимира Гройсмана, помощь этим областям нужно оказывать не точечно. В поле зрения правительства должны быть как социальные вопросы, так и помощь предпринимателям. На нужды регионов в этом году будет выделено 12 миллиардов гривен. Премьер призвал местные власти рационально осваивать эти деньги. Не думайте категоріями кількості об'єктів, а думайте категорією, що цей об'єкт дасть конкретно людині. Щоб це був садочок, для того, щоб дитину можливо було завести в дитячий садочок, або школа, або поліклініка, або нова дорога і так далі. В тому числі хочу підкреслити, що в неналежних умовах сьогодні ще знаходяться люди, які переміщуються через контрольно-пропускні пункти. І завдання стоїть, я думаю, що зараз буде пришвидшення роботи щодо наведення нормального елементарного ладу.